Вітаю, це програма «10 хвилин» у студії Дар'я Юськова. Літо – час для відпочинку, зокрема, біля води. Щороку у спекотні дні водойми міста ваблять відпочивальників. Попри те, що дозволу на купання немає, люди приходять до води. Сьогодні про безпеку на воді говоримо з гостею нашої студії, речницею рятувальників Криворізького району Світланою Чередниченко. Вітаю у студії. Вітаю вас. Для початку чимало криворіжців, незважаючи на заборону, вже відкрили пляжний сезон. Чи є станом на зараз у нашому місті офіційні, безпечні та пристосовані для купання водні локації? В цьому році, як і в минулі роки під час воєнного стану, нема жодного відкритого пляжу, нема жодного рекомендованого місця відпочинку біля водойми. Це зроблено спеціально з розрахунку саме безпекових заходів для нашого населення. Рятувальники щоразу наголошують, відпочиваючи на воді, треба зважати на безпеку. Яких загальних правил поведінки радите дотримуватись, аби відпочинок першочергово був безпечним? Так, дійсно, незважаючи на те, що у нас заборона відпочивати біля води, але люди все одно в спекотні дні виходять. І основне правило – це дотримуватись правил поведінки саме на воді. Я хочу зазначити, що основними причинами гибелі людей на водоймах – це є саме недотримання основних правил, тобто люди, наприклад, запливають дуже далеко або відпочивають на підпитку в алкогольному стані. Також випадки травматизму саме або загибелі дітей, коли діти відпочивають без супроводу дорослих. І також, коли наші громадяни відпочивають в заборонених місцях, такі як затоплені кар'єри, водойми, де є швидка течія, є сильний скид води, в таких місцях взагалі категорично заборонено. Яким чином саме дотримуватись правил поведінки? Перш за все, вибирати більш безпечне місце, незважаючи на те, що у нас немає жодного рекомендованого місця відпочинку, але у нас є дві станції, де чергують постійно водолази-рятувальники. Тому радимо людям, хоча б якщо ви і обираєте такий дозвіл, да, дозвілля, то відпочивати там, де є хоч якась безпека. Нагадую, що рятувальні пости у нас виставлені постійно в парку імені Мершавцева та на Кресівській дамбі. Там постійно чергують водолази, вони не слідкують, як саме ви відпочиваєте на водоймі, але є шанс врятуватись, коли дійсно потрібна буде допомога, тому що є кого покликати, скажімо так. І ще щодо правил взагалі поведінки, як потрібно себе поводити на водоймі. Краще приходити на водойму зранку, щоб не було дуже спекотно, на собі мати головний убор, щоб не було сонячного удару. В жодному разі не дозволяти дітям приходити на водойму без супроводу дорослих. Розуміти, що вода і розпиття спиртних напоїв – це несумісні речі. Нерідко городяни обирають місцем для купання криворізькі кар'єри. В чому небезпека таких відпочинкових локацій? Найчастіше кожен рік майже у нас на кар'єрах гинуть підлітки. Яка основна причина? Вони стрибають з каменів і стрибають головою вниз. В затоплених кар'єрах дуже часто є покинуті якісь дерева, каміння. Тобто там взагалі не перевіряється дно, в якому воно стані. І ось в цьому величезна небезпека. Плюс те, що це глибина і вода дуже-дуже прохолодна. Буває таким чином, що людина запливає, судомина хватає, і людина вже не може сама собі дати ради. Ось в цьому величезна проблема. Про актуальні заборони, насамперед, діти та вода. Як батьки повинні підготувати малечу до водного відпочинку? Які правила безпеки купання дітей на водоймах? Як вже я зазначила, обов'язково спілкуватися з дітьми, пояснити їм, що навіть коли тебе кличуть на водойму, ти повинен там знаходитись лише під супроводом, під наглядом дорослих. Лише. Однозначно, якщо дитина не вміє плавати, це якісь рятувальні жилети, круги, коло,
мати з собою. Також слідкувати за тим, щоб діти, бавлячись у воді, один одного не притоплювали, не топили. Пояснювати це. І однозначно свій власний приклад – це основне, що може бути. Тому що якщо батьки не дотримуються, діти будуть дивитися на поведінку батьків, будуть однозначно так же поводитись. Якщо батьки постійно будуть говорити, оговорювати, супроводжувати своїх дітей, ми вважаємо, що таких випадків не буде. Окрема тема – заборона перебування у воді людей у стані алкогольного сп'яніння. Чому ризики в таких випадках зростають? Людина на підпитку, вона неадекватно інколи себе поводить, вона не розуміє взагалі загрозу, яка її може очікувати в ситуації. Вона не може дуже швидко відреагувати на якусь подію. Навіть коли людині стає зле, вона починає тонути, в неї немає тих сил. Інколи людині на підпитку взагалі вважається, що вона все сильна, вона все зможе. Але, як практика показує, люди не спідставляють ось ці свої сили і виходять летальні випадки. Плюс те, що коли людина в такому стані і занурюється в прохолодну воду, якщо у людини є серцево якісь судинні захворювання, також може відреагувати по-різному організм. Тому це величезна проблема нашого населення, те, що люди не усвідомлюють, які ризики, коли вони дійсно відпочивають в стані алкогольного сп'яніння. Яким повинен бути алгоритм дії відпочивальників у разі, якщо вони побачили людину, яка самостійно не може вибратись з води? Якщо ви стали свідком події, коли людина тоне, перш за все, ви повинні зупинитися на декілька секунд, опанувати себе і зрозуміти, що власне здоров'я життя – це найголовніше. Якщо людина вміє плавати, вона буде реально бажати пірнути, стрибнути до людини і надати допомогу. В принципі, врятувати людське життя – це величезна річ. Але, перш за все, це власна безпека. Тому, якщо ви впевнені у власних силах, попередьте все одно рятувальників за номером 101, розкажіть, на якій водоймі ви знаходитесь, хто ви, що ви бачите, яка кількість людей в воді і потребує допомоги, після чого ви можете повідомити, що я йду рятувати людину. Тому що під час, коли людина тоне, вона намагається всіляко, вона в стресовому стані, вона буде барахтатись руками, кидатись на людину, яка підпливає, тому підпливати потрібно лише ззаду, щоб тебе не притупила та людина, яку ти намагаєшся врятувати. І це величезний ризик для цієї людини, яка пішла на порятунок іншого життя. Тому власна безпека, перш за все. Однозначно потрібно дітям говорити про те, що якщо діти стали свідками такої події, вони повинні кликати дорослих і телефонувати за номером 101. Самостійно діти не зможуть врятувати. Це повинна бути дитина, яка дійсно займається спортом, плаванням, яка дуже гарно тримається на воді, фізично розвинена, то вона може однолітка або дитину, яка менша за віком або за вагою, врятувати. Самостійно дітям не розповідайте, що вони повинні кинутися і рятувати. Головне їх – це безпека і їх життя. Вже доросла людина має право прийняти таке рішення власне. Але все одно, однозначно, повинні звісити всі свої зможете ви це зробити чи не зможете. І наостанок нагадайте нашим глядачам найголовніші правила, які зроблять відпочинок на воді безпечним та корисним. Перш за все, обирайте безпечні місця для відпочинку, де, наприклад, є рятувальники, де є спостережні пости. Однозначно, виходьте відпочивати зранку, не коли сильна спека, не запливайте дуже далеко, не відпочивайте на водоймі в нічний час доби, це небезпечно. Слідкуйте за дозволом своїх дітей і відпочивайте біля водойми без спиртних алкогольних напоїв.
Дякую вам. Це була програма «10 хвилин». Бажаю всім миру. Побачимось.